Дорога церква Ісуса Христа, скажем слава Богу. Мені також, як і всі браття, можливо, ви думаєте, дорогі брати і сестри, чому проповідники повторюються? І мені також незвично проповідати при такій публіці. Обично у нас повний зал, обично у нас вечірні собрання, зал переповнений, але в такому незвичній ситуації, давайте ще раз скажемо слава Богу. Знаєте, брати і сестри, це є благословіння від Бога, що ми можемо бути і називатися Божими дітьми. Це є благословенно, брати і сестри. І сьогодні вже було згадано це місце Слово Божого, що хто сказав, і то буває, чому Господній повеліває бити. Брати і сестри, хто сказав? Разве людина може сказати, що Господь що-то не допустив? Разве людина може сказати, що що-то стається по произволу? А розумний муж, еклезіаст, в 3 главі, в 1 віршу, він сказав таке слово, що всьому своє врем'я і врем'я всякої вещі під небом. Дорогі брати, дорога сестро, було благословений час. Був час, коли ми збиралися разом. І, можливо, в якій-то ціні, в якій-то мірі ми то недооцінювали. Можливо, де-то пропускали. А тепер, можливо, і жаліємо. Можливо, і думаємо, а могли б ми йти на те служіння і на інше, служити Господу, могли разом бути в общенні. Але ось настав такий час. Всьому своє врем'я під сонцем. Всьому своє врем'я під небом, брати і сестри. І ось такий час є виділений від Бога для нас. І нам потрібно пройти цей час і пройти його правильно. Брати і сестри, як добре, як благословенно, коли ми можемо розлічати время. Як добре, коли ми можемо подивитися на час і розлічити, і урозуміти, що Господь хоче для мене і для нас, людей сьогодення, для християн, сказати. Як добре, коли ми можемо зорієнтуватися вчасно. Як добре, коли ми можемо, брати і сестри, вчасно зрозуміти, що Бог хоче сказати. І люди, які можуть розібратися, люди, які знають клич труби, люди, брати і сестри, які вони розуміють, що відбувається, як є добре таким людям, і вони знають, до чого готуватися. Вони знають, що ожидати. І, брати і сестри, а буває так, що проходить клич труби, проходить якийсь час, і люди в розпачі і не знають, що робити. Люди дивляться на час і не можуть зрозуміти, що це проїсходить. Люди дивляться і не можуть зорієнтуватися во времені і не розлічають звука труби. Це є плачевне і печальне положення. Сьогодні, брати і сестри, ми маємо благословений час. Ми можемо збиратися, ми можемо слухати Слово Боже, і цей час, він є благословений час. Хоча цей час вже є іспитанням для некоторих. Цей час вже, можливо, для некоторих людей і є випробовуванням ще більшим. І, можливо, ті люди, які можливо, хоч трошки приходили в церкву, і випробовується їхня віра до кінця, чи будуть вони, навіть біля екрана, ловити слова Господні, чи будуть вони навіть біля екрана дивитися і слухати слова Божі. Брати і сестри, це є час, подарований Богом для нас. І Біблія, брати і сестри, показує, і не один приклад є в Біблії, коли Бог випробовував людину, і не тільки в добрі, але і в переживаннях. І я хотів би, брати і сестри, щоб ми сьогодні подивилися на 2 яскравих приклади, коли Бог випробував людину, і людина оказалася Богу в одному случаю невірна, а в другому случаї людина оказалася вірна для нашого Бога. І ми можемо з вами сьогодні розсудити і побачити послідствия, коли людина не залишилася вірна Богу. І ми можемо розсудити і подивитися, коли людина залишилася боговірною, і які послідствия в одного і в іншого. І я бажаю взяти, як за приклад, 2 царів ізраїльських – Саула і Давида. І давайте, будь ласка, хто має Біблію, відкриємо 1 книга царств, 13 розділ, 7 віршик з 2 половини віршика і нижче. «Саул же находился еще в Галгале, и весь народ, бывший с ним, находился в страхе. И ждал он 7 дней до срока, назначенного Самуилом». Замітьте, брати і сестри, вони ждали 7 днів. «А Самуїл не приходил в Галгал, и стал народ розбігатися от него.
И сказал Саул: приведите ко мне, что назначено для жертвы, всесожжение для жертв мирных. И вознес всесожжение. Но едва кончил он возношение, всесожжение, вот приходит Самуил. И вышел Саул к нему навстречу, чтобы приветствовать его. Но Самуил сказал: что ты сделал? Саул отвечал: я видел, что народ разбегается от меня, а ты не приходил к назначенному времени. Филистимляне же собрались в Михмасе. Тогда подумал я: теперь придут на меня филистимляне в Галгал, и я еще не вопросил Господа. И потом решился принести всесожжение. И сказал Самуил Саулу: худо поступил ты, что не исполнил повеление Господа, Бога твоего, которое дано было тебе, ибо ныне упрочил бы Господь царствование твое над Израилем навсегда. И сразу прочитаємо друге місце Слова Божого, це буде друга книга царств, з 5 розділу, 19 віршика і виборочно нижче. «І вопросив Давид Господа, говоря, іти ли мені проти філістимлян, придаш ли їх в руки мої? І сказав Давид, Господь Давиду, іди, ібо я предам філістимлян в руки твої. І пішов Давид в Аал перед цим і поразив їх там. І сказав Давид: Господь рознес врагов моїх предо мною, як розносить вода. І нижче, в 22 віршик, і прийшли опять філістимляне і розположились в долині Рефаїм. І вопросив Давид Господа, і он отвечал йому: не виходи навстречу їм, а зайди їм з тилу і іди к ним со стороны тутової рощи. І когда услышишь шум, как бы от идущего по вершинам тутових деревьев, то двинься, ибо тогда пошел Господь пред тобою, чтобы поразить войско филистимское. И сделал Давид, как повелел ему Господь, и поразил филистимлян от Гавайи до Газера». Дві ситуації, два царя. Але, брати і сестри, один з них поступив вірно, один з них поступив, як йому заблагорозсудилось. І ми бачимо, Саул, благословений, вибраний, він був рослий, сильний, і Бог положив на нього перше бути царем Ізраїля. І коли ось ця ситуація, коли філістимляни почали тиснути єврейський народ, коли почали вони підходити все ближче і ближче, Саул получив від Самуїла слово: «Іди в Галгал і жди там мене 7 днів. Чекай мене, я прийду». Ми випросимо у Господа, як дійствувати. Ми попитаємося в Бога його волі. І каже Слово Боже, що Саул послухався Самуїла. І пішов він в Галгал. І ось там в Галгалі вони чекали 7 днів. Назначене время, 7 днів. Вони дождали до того дня, коли вже іменно мав бути Самуїл для того, щоб звершити ось це жертвоприношення. І коли ось там вони ждали, люди почали волнуватися, філістимляни почали підходити, і вони почали переживати за своє життя, за життя своїх домів, і почали розбігатися від Саула. І Саул подивився і зробив свій вивод. Він каже: добре, ну не приходить Самуїл, а нам треба в Господа срочно випросити, ну як ж нам бути? І ось тут ми бачимо, він робить рукову ошибку, яка склалася на весь його дім, на все, відпечаток на все государство Ізраїль. І ми бачимо, що Саул рішив зробити те, що він не мав права робити. Він рішив зробити ось те, що мав зробити Самуїл. І каже: ведіть до мене жертву, давайте ми зараз ось тут для Господа зробимо всесожження. І почали робити. І зробили. І як тільки зробили, приходить туди Самуїл і каже: Саул, що ти зробив? І Саул об'ясняє свій за поступок логікою. І знаєте, брати і сестри, і він логічно об'ясняє і каже: знаєш, я побачив, розбігаються люди, і я рішив поступити ось так. Ну він злякався того, що людей не ставало біля нього. І він думав: а хто ж буде воювати? І ось так, брати і сестри, оце була відповідь Саула, що люди розбігалися, я рішив то зробити. І каже Самуїл, каже: Саул, якби ти, каже, підождав ось цей короткий час, ти вже 7 днів ждав, і якби ще короткий час ти підождав, як би було це для тебе благословенням? Господь сьогодні утвердив би твій престол, але тепер, каже, Бог не зробить це. Бог не утвердить твоє царство під тобою, і ти не будеш царем, і не буде твій дім царювати. І для Саула прийшло печальний кінець. Брати і сестри, друге неповиновення –
І Господь отверг його навсігда. І ми бачимо, брати і сестри, що це не послужило для нього. Хоча він в спешці, в страхі такому, в трепеті, не знав, що робити, суматоха, не зорієнтувався, як правильно поступити. І ми бачимо, брати і сестри, аналогічна ситуація случилася з Давидом. Коли Давид теж тільки став на царство, тільки філістимляни почули і вийшли воювати проти нього. І теж ситуація скрутна. Але ми бачимо, брати і сестри, противоположна реакція. Ситуація незрозуміла. І Давид теж, я думаю, йому було страшно. І йому теж було неприємно. Але ось така ситуація. І написано перший раз. Давид вопрошає у Господа, каже, Господі, що робити? Бог каже, іди, поразиш, каже, даю перемогу. І Давид іде, і поражає, і велика перемога за Давидом, за новим царем. І здавалося б, вже Давид утвердився. Брати і сестри, але приходить друга ситуація, і знову виходять філістимляни. І Давид міг би уповати на свій експірієнс, на своє вже життя, що він прожив, що Бог його благословляє, і він міг би знову вийти. І, можливо, Бог і дав би йому перемогу. Але ви подивіться, наскільки Давид в смиренні до Бога. Давид випросив у Господа. Прийшли опять філістимляни. І Давид, не дивлячись на те, що він сильний, що він переможе, що він вміє перемагати, він склоняється перед Богом і каже, Господі, що мені робити? А Бог каже йому, Давид, іди, але каже, не так, як ти йшов в прошлий раз. Бачите, як відрічається перший раз від другого разу. Каже, а ти зайди їм не прямо лицем до лиця, а зайди їм з тила, ззаді зайди. І ми бачимо, брати і сестри, і Бог і тут ще каже, іди спіши вступати в сраження. Жди, Давид, жди. Коли ти почуєш поверху ту твої рощі, як би шаги ідущого, іди, каже, ібо пішов Господь впереді, і буде в тебе перемога. Будеш мати побіду. І ми бачимо, брати і сестри, Давид робить, як сказав йому Бог. Він заходить з тилу, жде в цій тутовій рощі, чує ці шаги, як би ідущого по вершині дерев'яв. І він виступає, поражає. І написано, зробив велику поразку для філістимлян від Гаваї до Газера. Зробилася ще одна перемога в народі Божому. І ми бачимо, брати і сестри, царство Давіда, воно укріплялося, тому що Давід, він збудовував свій внутрішній чоловіка. Він збудовував своє нутро. Він завжди шукав Божого лиця. Чи це були дні легкі, чи це були дні тяжкі. Чи це, брати і сестри, була війна, чи це був мир. Давид завжди шукав Божого лиця. І ми бачимо, що Бог провірив Давіда не його слова. Бог не провіряв Давіда його прекрасні псалми, які він писав. А Бог провірив Давіда його сущностю. Бог сказав Давіду, зроби так. І він зробив. І Давид був переможцем. Брати і сестри, багато в житті нашому ми проходимо трудних і скрутних моментів життя. І казалося, можна поступити ось так, можна поступити іначе. Але, брати і сестри, ми, християни, ті, які пізнали Господа однажды, ті, які зрозуміли і почули голос доброго пастиря, як ми будемо поступати? Як ми будемо поступати в скрутні ситуації? Брати і сестри, як ми будемо поступати в ті дні, коли, можливо, ще тяжче нам буде? Чи будемо ми шукати Божого лиця? Чи ми будемо робити наші свої виводи? Чи ми будемо поступати по наших, як нам заблагорозсудиться? Брати і сестри, як нам поступати? Як поступати християнам сьогодення? Адже, брати і сестри, багато пройшли наші батьки, багато пройшли наші діди. А нам як бути? В сьогоденні, в благоденствуючій Америці, як нам бути, брати і сестри? І одного разу Бог через пророка Ісаїю сказав такі благословенні слова, які мене, брати і сестри, не оставляють равнодушним. І я думаю, що ці слова, вони є, брати і сестри, для всіх нас, знаходящихся на цьому місці, і тих, хто знаходиться по домах, вони є великим утішенням від самого Господа Бога. Ісаїя 30 глава, 7 вірш, там написано так, що Бог сказав, потому я сказав їм, це слова Божі, потому я сказав їм, сіла їх сидіть спокійно. Дорогі браття і сестри, тучі вокруг нас згущаються, згущається темрява, і казалося б, куди кинутися? Куди піти? Що робити? Як бути? Що нам, брати і сестри, хто може допомогти? А воно йде по всьому ліцу землі. А воно, брати і сестри, не оставляє ні одну країну, ні один континент. Не залишається, як нам бути, куди кидатися. І, можливо, хто-то мечеться.
Але, дорогі брати і дорога сестро, сьогодні совет дає Бог. І каже Бог, тому я сказав їм, сила їх сидіть спокійно. Дорогі брати, дорога сестро, сила моя і сила твоя не метатися з угла в угол, не бігати із штата в штат, не переїжджати з одного континента і на другий континент і шукати спокійного місця. Брати і сестри, наша сила заключається в тому, щоб сидіти спокійно. І давайте ми далі подивимося, в чому ще є наша сила. Псалом 61, 12 каже так, псалмопєвець Давид. «Однажды сказал Бог, и дважды слышал я это, что сила у Бога». Дорогі брати і сестри, сила наша в останньому часі знаходиться у Бога. І ми, як добре робимо, коли ми звертаємося зі всіма нашими питаннями, можливо, як би вони не звучали просто, але зі всіма нашими питаннями звертатися до Бога. І Бог відповідатиме через Слово Своє, через проповідників. Бог буде відповідати лічно, можливо, в сні, як Йосипові, коли було іменно, коли Ісус мав народитися. Ілі, можливо, Бог буде вести непосередственно, брати і сестри, нас у нашому житті, і скаже, що робити, і поведе. І не буде урона, коли Господь буде вести. А коли ми будемо своїм разумом полагатися на свій ум, ми можемо допустити ошибку. Ми можемо допустити велику ошибку, і буде страдати наш дім. І буде страдати наша сім'я, і будуть страдати наші діти, будуть страдати, брати і сестри, того, що ми будемо рухатися своїм розумом. А якщо ми руководствуємося нашим Господом, якщо ми вопрошаємо в Бога, якщо ми маємо лічні відносини з Богом, не мусово їхати десь шукати пророка, не мусово їхати і чути, що Бог через пророче слово скаже, хоча і це добре, але, брати і сестри, лічні відносини з Богом, як це було в Давида, вопросив у Бога, і Господь сказав, дорогі брати і сестри, пам'ятаємо про те, що Господь сьогодні заповідає нам, що сила наша заключається в тому, шукати Його лиця, укріплятися в ньому і бути спокійними. Амінь.